Тепер переходимо до десерту. Тарталетки з селеровим кремом. Я нещодавно дізнався, що це улюблена страва Люка Бессона. І ходять чутки, що насправді п'ятий елемент з його фільму – то є саме селера. Та поки ми не розпочали готувати, хочу тобі дещо запропонувати. Всі, хто хоч раз бачив твоє суддівство танців, знають, ти обожнюєш писати вірші. Ми лупашим краще всіх, к нам прийде большой успіх. Як танцюєм, лине дим, по-любому побідим. Ти завжди стверджуєш, що твої вірші – то імпровізація. Зараз ми перевіримо, чи дійсно ти так швидко римуєш слова. І для цього пропоную нам з тобою зіграти в буриме. Правила такі. Ось тут у мене картки. На кожній один рядок. Твоє завдання – продовжити його в риму. Обирай картку. Ну, підемо зліва. Точно? Вона гаряча. Так, так я хочу це. Читай. Готуй, танцюй, аби всі кайфували. Я одразу згадав пісню. Слухай. Готуй, танцюй, аби всі кайфували. Только-только-только этого мало. Перший млинець зарахований. Давай далі. Ектор готував, а Яма танцював. Ну, логічно. А поки ти думаєш, ось що я роблю. Насипав борошна для тіста в глибоку миску. Тут я проварюю селеру в молоці, аби зробити з неї пюре. До борошна додаю семолу. Дай мені також цукрової пудри. І також беремо вершкове масло. І яйце. Ектор готував, а Яма танцював. Ектор готував, а Яма танцював. Краще б не міняти, щоб ніхто не повбивав. О, да! Це наче реп. Продовжуй. Ненависна селера влада Яму привела. Тісто для тарталетки не прилипає до рук. Це означає, що воно вже готове. Зверни увагу на консистенцію тіста. Консистенція – це наша маса. Це на маса мастерна. Мені підходить. Ну, звісно. Я готовий. І тісто готове теж. Ти розпочнеш? Ні, ти. Я? Да. Ненависна селера влада Яму привела. Похнюпився Валера, Оксана догнала. О-о-о. Як ти все це закрутив? Вони повернули. Я знаю. Ну, а чому ні? Ти розумієш, як селера і Валера, як співали? Ага. Влад, ти відомий правдолюб. І телеглядачі дуже шанують тебе за прямоту і відвертість у твоїх суддівських вердиктах. Але скажи, хіба така совісна позиція тобі ніколи боком не виходила? Доки відповідаєш, відокрем жовтки від білків. Так, минулого сезону мені машину облили зеленкою. Під час ефіру. Правда? За що? А я не знаю. За правду, мабуть. За правду. Да? І саме з ким? І хто це зробив? Ах, якщо б я знав. Комусь, я так думаю, що не сподобалось, що сказали про нього або про його чи її кумира. Або так. А це не могли бути фанати Лесі Микитюк? Бо я знаю, що на танцях з зірками у вас був конфлікт у прямому ефірі через твій вердикт. Не бий мене, мамо, мокрими трусами. Закривати треба стопи. Коліна закривати. Ноги закривати. Рота треба закривати. Леся Микитюк. I don't know. Я не думаю, я не знаю, можливо, хтось впав, розбив коліно,
мазав коліно і раптом зробив ось так. Теж може бути. Ага. І там опинилася поруч моя машина. Ну так, співпадіння. Це теж може бути. Страшні речі ти розповідаєш. Але ми рухаємося далі. Припарамо ла масу. На черзі наш крем для десерту. Я змішав жовток разом з цукром, додав крохмаль. Тут у нас селера, зварена у вершках. Усе це ми зараз змішаємо. А ти поки що розкажеш мені, що таке «Ladies Night»? А що, ну, про це можна довго розказувати, але краще показати. Ага, ого! Що відбувається? Дивись, там дівчата-гримери вже не можуть очей відірвати. А решту ви побачите після реклами. Насправді це театральна вистава про хлопців, які втрачають роботу. Хлопці, що працювали на заводі, вони втрачають роботу і не можуть придумати нічого кращого, ніж піти у стриптизери. Багато жартів, багато приколів, але наприкінці вистави все ж таки все приходить до стриптизу. Ага. До речі, я тебе запрошую на виставу, якщо хочеш. І що, я буду там один чоловік серед цілої зали жінок? Це ж небезпечно! Чому небезпечно? Для кого? Ну, а ти здогадайся. Лише жінки в залі. Тут ще поруч оголений Влад Яма. Витанцьовує стриптиз. Ну, така робота. О-о-о. І саме тому в мене є будинок. Ну, звісно. А кухарі нехай і далі готують безкоштовно. Ну, гаразд. Наш крем майже готовий. Постав це у мийку, будь ласка. Додаємо крем до селери. Аж було гаряче. Да. Знизу. Да? Але неважливо, в мене є інша рука. Саме тому ми й запрошуємо людей з двома руками. Вони нам знадобляться, аби розкачати тісто. Тепер вирізаємо кружальце. Як гадаєш, навіщо квасолі зверху? А, для того, щоб витрималась форма. Саме так, аби в духовці тісто не піднялося. При 180 градусах тісто запечеться всього за 10 хвилин. Тарталетка готова. Прибираємо квасолю. І тепер наш наповнювач. Селера. І тепер презентація. І вуаля. Отже, аби приготувати цей десерт, потрібно. Вимішуємо пісочне тісто з вершкового масла, борошна, збитого яйця та цукрової пудри. Даємо відпочити в холодильнику. Потім в духовку на 10 хвилин за температури 180 градусів. Окремо робимо крем. Це звичайний заварний крем з додаванням пюре селери. Начинку поклали на тарталетку і презентація.